Чи знаєте ви, що мультсеріал «Злюки Бобри»? В українській озвучці для нового каналу усі ролі в усіх епізодах озвучив один чоловік, уродженець Львову та народний артист України Валерій Легін. Про мене? Кіно про мене? Здорово, врубай! Мультик в свій час дуже подобався багатьом дітям. Також він повинен був отримати повнометражний мультфільм. Але неочікуване закриття мультсеріалу перекреслило усі надії на майбутнє щодо повнометражного мультфільму. Ідея мультфільму прийшла до Мітчела Шауера в часи, коли він був безхатьком і часто спостерігав на вулиці за бобрами в Оклахомі. Остання серія вийшла 14 жовтня 2000 року.